У 19-й школі Тернополя учні навчають на прикладі героїв України. Про воїнів Української повстанської армії тут знають не лише з уроків історії. У школі учні вчать повстанські пісні, виготовляють стінгазети, проводять найрізноманітніші заходи. Для старшокласників воїни Української повстанської армії – приклад, як треба любити свою батьківщину. Ці воїни боролися за Україну, вони любили Україну. Вони хотіли досягти мети, щоб Україна залишалась незалежною. Мені імпонують українські партизани, тому що вони розпочали утворення самостійної України. Я дуже рада, що тепер ми святкуємо 70-ту річницю з дня засвоєння Української повстанської армії. Я вважаю, що люди, які йшли до УПА, вони заслуговують великої поваги, адже вони ставили своє життя за Україну. Вони боролися за українську незалежність, за український суверенітет і за щоб Україну поважали інші держави. Щороку учні 19-ї школи їздять на екскурсії у музей УПА в селі Антонівці на Шумщині. Така традиція існує вже близько 15 років. Школярі детально вивчають героїчні сторінки історії часу національно-визвольних змагань. Сьогодні ми проводимо такий підсумок нашої такої науково-пошукової роботи, тому що наші учні беруть участь у пошуковій роботі «Моя земля – земля моїх батьків». І саме якраз цей напрямок розглядається. І вони зацікавлені в цій роботі. Вчителі 19-ї школи розповідають, національно-патріотичне виховання дітей дає результати. Тут пишаються і своїми теперішніми учнями, і випускниками. Саме на основі Української повстанської армії, саме на національному вихованні ми виховуємо і дисциплінарність дітей. Тому що зараз наше сучасне покоління, воно не знає, що таке дисципліна, що таке вишкіл. І на основі цієї нашої сьогоднішньої 70-ї річниці Української повстанської армії ми можемо звернути якраз увагу на те, що основне в житті людини, що дисципліна, вона допомагає розвиватися і формувати нашу цивілізацію і суспільство. Не кожен рік народ має стільки героїв національних, які є прикладом для багатьох поколінь. І дуже важливо зараз такі важкі часи, духовно-моральні часи важкі, не стільки фінансові. Бо думаю, що найгірше зло – це фінансова скрута. Ні, духовна і моральна скрута. І дуже важливо зараз підтримати відповідний рівень духовності і національної самосвідомості нашого майбутнього покоління. Бо майбутнє нашої держави в руках наших дітей.